Приміщення Іршевської ЦРЛ, де нині лікують інфекційні недуги, зведене ще у повоєнні роки. За останні чверть століття тут жодного разу не проводили ремонт. Медпрацівники розповідають, протягом довгих років в палатах, де лежали хворі, зі стелі сипався пісок. Минулоріч, завдяки меценатам, ситуація дещо змінилася. Я дуже радий, що у наших великих обіцянок ми все-таки перейшли до діла. Треба було зробити величезний об'єм роботи, не просто прийти покласти плитку, треба було все до кирпича оббити, зробити все наново, зробити ремонт, знайти людей, які то ремонт, знайти матеріали і постійно за тим слідкувати. Страшно велика робота. Необхідну суму для ремонту приміщення зібрали завдяки ініціативи міських депутатів. Частково виділили з міського бюджету. Завдяки цим коштам в інфекційному відділенні вдалося поміняти вікна, двері, каналізаційні труби та проводку. Нами було відремонтовано 3 блоки, в загальній кількості 7 палат. Ну що, поміняні вікна, двері, нова плитка, стяжка. Ну, все, що треба було поміняти, як кажуть, все зроблено. За рахунок власних коштів, меценатів, спонсорів, небайдужих людей, які долучалися до цієї благодійної акції. Начальник відділу охорони здоров'я Іршевської РДА Сергій Караслай зазначив, більшість людей, які потрапляють до інфекційного відділення, часто не мають коштів ні на лікування, ні на їжу. Та попри матеріальний стан, потребують належних умов лікування, особливо зважаючи на нинішню ситуацію із інфекційними захворюваннями в країні. Тут перебувають найменш захищені верства населення. Тому що, якщо, наприклад, терапія, хірургія, там люди більш-менш попадають, які можуть щось допомогти, щось зробити, то у інфекції, на жаль, не мають пацієнти якусь спонсорську допомогу оказати. Наоборот, більше за наш час і харчуються, і переживають, і попадає так, що попадає одна дитина хвора, привозить усю сім'ю, тому що нема на кого лишити, нема чим годувати. Також за кошти районного бюджету було закуплено 6 ліжок та 35 комплектів постільної білизни для відділення. Це тільки частина необхідного, тож депутати та меценати вже шукають шляхи повного укомплектування палат.